Світлана Іщенко, поетеса, перекладач, педагог та акторка театру. Народилася в Миколаєві, проте останні 16 років разом з чоловіком Расселом Тортоном проживає у Канаді. Саме тут вона почала займатися перекладацькою діяльністю. Жінка переклала на англійську понад 40 поезій миколаївського поета Дмитра Кременя. Ідея виникла у Тараса Кременя. Коли я переїхала десь у 2001 році у Канаду, і він запропонував: «Світлана, чи можеш ти перекласти вірші мого батька?» Я кажу: «Ні, я боюся, бо в мене ще рівень англійської мови був не той». Але потім просто поступово я почала перекладати, і так, рок за роком, і тепер в нас вийшла ціла книга поезій, перекладів. Так виник творчий союз Дмитра Кременя та Світлани Іщенко. Разом вони видали книгу поезії з Київського дикого поля. До неї увійшли 30 творів англійською мовою. Перекладачка ділиться, працювати над віршем було важко, адже автор – друг та наставник. Я розумію Дмитра Кременя поезію просто без усіляких там словників. Це важко в тому плані, коли ти знаєш, він твій друг, він твій наставник також, і перекладати його поезії – це відповідальність. В цьому плані це було важко. Тим паче було важко просто донести англійською мовою темперамент і характер поезії, стиль Дмитра. If you burn the Kiev library, not the one at Alexandria, they fall. They will forgive you. And the black snow and the white crows, they are already in flight from Chernobyl. Kyiv, Kyiv, Kyiv is not Athens. Миколаївська поетеса Світлана Іщенка не була на своїй малій батьківщині близько 10 років. Разом з чоловіком вона мешкає в північному Ванкувері, виховує трьох діточок. Проте займатися творчою діяльністю не перестала, хоч і змінила напрям своєї роботи. Моя професія змінилася. Тут я була актрисою нашого українського театру, драми, музичної комедії, а там я роблю програми для дітей, для підлітків, для дорослих з різних видів танку, балет, джаз, хіп-хоп. Також я викладаю образотворче мистецтво для дітей. За час перебування у Миколаєві поетеса відвідала близьких та знайомих, а також прогулялася знайомими вулицями рідного міста. Разом з Дмитром Кременем планують і надалі продовжувати творчу співпрацю.